Перед голосуванням членів виконкому щодо часткового демонтажу пам'ятника доповідала директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова. Говорить про частковий демонтаж конструкції. Лише елементи, які містять зображення Леніна, дошку з написом «Сторожено вчишися десятиліття Октября» і дошки зі словами поета Маяковського. Інна Бочарова каже, згідно з 298-м наказом Міністерства культури України, вищезгаданий пам'ятник не підлягає внесенню в Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Телефоном підтвердила Ірина Бондаренко, начальниця управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Сьогодні цей пам'ятник носить назву «Юність», але він не є об'єктом культурної спадщини. Тому, наскільки мені зрозуміло, і винесли проєкт рішення про демонтаж деяких його елементів, які підлягають декомунізації. Тому ми пропонуємо все ж таки виконати вимоги закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Також виконати рішення суду про зобов'язання виконавчого комітету вжити заходів щодо демонтажу даного пам'ятного знаку і все ж таки прийняти дане рішення. Член виконкому Олександр Трифонов запропонував реставрувати пам'ятник. Давайте подивимось на цей пам'ятник, якщо зносити тільки верх. Не треба бути архітектором чи професіоналом. Якщо зноситься верх, то що це буде? Це буде просто якийсь стовп негарний. Якщо вже і приймати подібні рішення, то давайте думати, як це зробити. Може реставрувати, але не просто прибрати. Давайте не будемо ламати і зносити. Давайте щось і створювати в цьому місті. Тут розглядає конституційність закону про декомунізацію так званих. Зазначене питання зняти з розгляду, почекаємо конституційне рішення Конституційного суду, а вдруг він визнає його закон неконституційним. Обратно ми вже це не причепимо. Телефоном юрист Юрій Барк говорить, демонтаж на законних підставах. Сам закон забороняє символіку комуністичного тоталітарного режиму. І, як вказано в статті 1 цього закону, забороняється зображення, пам'ятні знаки, пам'ятники, надписи, присвячені цим людям, які займали в той час керівні посади в Компартії, були керівниками. Тому так, барельєф, зображення Леніна вгорі пам'ятника, воно і є тим, про що говориться в законі. Тому я вважаю, що він має бути демонтованим. Перший заступник міського голови Володимир Криленко поставив проект рішення на голосування, але потрібної кількості голосів забракло. Хто проти? Сім членів виконкому проголосували проти даного рішення. Утрималось троє. За проголосували четверо. Рішення не прийняли. В цей час думки миколаївців з цього приводу різняться. Я вважаю, що зносити пам'ятники – це взагалі це якесь кощунство, тому що це наша історія. Ми на ній росли, наше покоління, я проти. Мені здається, що у влади є важливіші питання, які потребують вирішення. Я вважаю, що не потрібно жити минулим, потрібно жити майбутнім. Я думаю, що варто його прибрати. Ми на це вже надивились, але нашим дітям цього не зрозуміти. На цьому місці краще встановити щось інше, щось сучасне, цікаве. А про комсомол, гадаю, ми зможемо і так розповісти нашим дітям. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Телевізійні новини Миколаївщини.